Уперше у Дніпропетровську відбулось засідання дискусійного клубу для проєктних менеджерів у Києві. Цей захід проходить щомісяця і збирає найкращих фахівців проєктного менеджменту для обміну досвідом. Це презентації проєктів, освоєння нових інструментів, обговорення життєвих ситуацій, максимум практики. У Дніпропетровську гостей приймала компанія «Інтерпайп». Саме її досвід найбільш зацікавив організаторів заходу. Докладніше далі. Тему зустрічі «Fixed Price Project», як і чим керувати, організатори обрали не випадково. Проекти, в яких ціна зафіксована у контракті, поширені в усьому світі. І в Україні в тому числі. Однак, незважаючи на надійність, проблеми в них зустрічаються частіше, ніж могло б бути. На засіданні Дніпропетровського дискусійного клубу, яке відбулось на сучасному заводі «Інтерпайп Сталь», професіонали і практики поділилися власним досвідом роботи з «Fixed Price Project», представили проекти, розкрили секрети, і прийоми вже відпрацьовані і перевірені. Цель мероприятия – это обмен общими знаниями, опытом, интересными кейсами. Очень интересный формат тем, что два специалиста представляют кейсы из своего личного опыта, как они решали какие-то задачи по проекту, которыми они хотят поделиться с другими участниками. Три вартості проекту – фінанси, люди, якість, що ж обрати? З такою темою доповіді виступив Сергій Волик, представник інвестиційного управління компанії «Інтерпайп». Саме «Інтерпайп», що об'єднує одні з найбільших промислових підприємств регіону, має в своєму портфелі чималий досвід з інвестування проєктів від оновлення обладнання до будівництва на сучасного заводу. Спікер розповів про проблеми і підводні камені своєї роботи, а також поділився прикладами найбільш вражаючих проєктів компанії. Ця частина дискусії унікальна своєю практичністю і прикладним характером. Це відпрацьовані роками схеми і методи роботи однієї з найкращих українських компаній. Це площадка для комунікації, для обговорення, для наработки ділових зв'язей, для пошуку варіантів рішення труднощів, які виникають у нас в нашій діяльності. І в цілому, скажімо так, лишній повод заявити о компанії «Інтерпайп». Організатори сподіваються, що засідання дискусійного клубу на базі «Інтерпайп Сталі» стануть регулярними. За їхньою думкою, підтримка таких великих успішних компаній, як «Інтерпайп», зробить захід не просто дискусійним клубом, а справжнім майданчиком для спілкування, обміну досвідом та керуванням майбутнього проєктного менеджменту в Україні. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.